і доброта в душі. Таким його запам'ятали друзі та побратими. На 25-му році життя його обірвалося. У новому терміналі Донецького аеропорту в ті самі криваві січневі дні, коли впала фортеця кіборгів. Це селище Рокитне на Київщині. Тут проводжають в останню путь захисника летовища, медика Ігоря Зінича. З 3-го батальйону 80-ї аеромобільної бригади. Він побував у новому терміналі найдовше з медиків. Майже місяць. При звичайній ротації щотижня. Але вибратись звідти так і не зміг. Руки золоті, і у нього повинна була бути ротація. Але він її не пройшов, тому що він сказав, як я можу залишити. Тобто залишилися ще хлопці з 80-ї бригади там. І він говорить, я не можу своїх залишити. Навіть якщо і інші хлопці будуть, як їх можу залишити? Вот так получилось, что он остался там, и уже когда все подорвали этаж, и, естественно, что... Хлопця мобілізували ще в серпні минулого року. До того Ігор працював фельдшером у Рокитнянській лікарні. Разом з ним відправились на службу ще кілька медиків. Нашого батальйону, ми його любили, уважали, і я без нього тепер ковнув без палочки. Майже місяць тіло кіборга намагались вивезти з нового терміналу аеропорту. Командири кажуть, раніше ніяк не могли домовитись з противником, який захопив цю позицію. Друзі та побратими згадують, за своє коротке життя Ігор врятував понад сотню людей. Андрій – один з них. Його не заповнити нереально. Тільки з хорошої сторони. Благодаря йому я живий. І не один я. Благодаря йому дуже багато людей він з того світу витягнув. Не хочу говорити, що ми втратили, хочу сказати, що він жив. Как бы для нас він жив. Це був, мабуть, найдобріший людина, який є на світі. Для нас. Добрее його і как бы, то, що як відповідальний чоловіка в батальйоні. Трудно назвати. Тому слово «був» я, мабуть, говорити не буду. За врятовані солдатські життя його побратими та медики-волонтери просять нагородити Ігоря Зінича званням Героя України посмертно. Юлія Крієнко, Олексій Мацкевич та вся команда 112.